А это самая тяжелая фотография, потому что эта фотография была сделана на корпоративе в ночь вот, ДТП. Позвонила домой мужу, сказала, что выезжает. И, к сожалению, так и не добралась домой. Це останнє фото її рідної сестри. Усміхнена 38-річна Валерія на новорічному корпоративі. А вже за кілька годин родичі жінки прокинуться від страшного телефонного дзвінка. Їм повідомлять, Валерія загинула у страшній ДТП. Ми чомусь всією сім'єю проснулися ночі. Непонятно даже почему. Вот как-то так что-то почувствовали. Буквально через 2 минуты раздался звонок мужа сестры. И он сказал, что сестра погибла. Такое впечатление, что вот до сих пор то 26 число, просто вот оно вот длится страшным кошмаром. Трагедія сталася на цьому місці. Після корпоративу Валерія поверталася додому на таксі. Порожній освітлений проспект. Біле таксі зупиняється на повороті. Як раптом ззаду на повному ходу його таранить позашляховик. Не заметить стоящую в левом ряду машину, которая стоит на разворот со включенными поворотниками и габаритами. Я не знаю, как это вообще можно было сделать. И на полном ходу, без тормозного пути, без ничего, полностью на полном ходу улетел в это такси. Я не знаю, в каком надо было быть состоянии, чтобы такое совершить. Валерія загинула на місці. Таксиста госпіталізують з тяжкими травмами. Чому ж водій Міцубісі на порожньому шосе не побачив білий Ланос? Бо був добряче під мухою, заявили свідки. Тобто він пошатувався, еле тримався на ногах. Дочь таксиста, яка приїхала сюди на місце происшествия, говорить, що від нього був явний запах алкоголя. Якби роботники шиномонтажа, які підходили тут, теж працювали. Да навіть сам слідувач, в принципі, впоследствии вже заявив, що від нього ізначально був запах алкоголя і признаки алкогольного оп'яніння. Натомість у суді, де винуватцю ДТП обирали запобіжний захід, родичів загиблої приголомшили новиною. У матеріалах справи водій раптом виявився тверезим. І зрештою на час слідства його відпустили під домашній арешт. Ми розшукали водія. Домашній арешт він відбуває у будинку своєї тітки і ховається від телекамери за її спиною. Чоловік був трезвим. Можете ви з нами поговорити? Я не хочу з вами говорити. Я... Он против того, чтобы вообще снимали, но ему и так это все больно. Пролити світло на суперечливі питання може особа підозрюваного і його потенційні зв'язки. Микола Сидоренко – екс-міліціонер. Ось його резюме у мережі інтернет. Свого часу був оперативником відділу боротьби з незаконним обігом наркотиків і, увага, контролював медичні заклади. Саме тому певні постраждалі медичний аналіз на алкоголі показав 0 проміли у крові. Кровь попала на свидетельствование только через 2 суток после этого, когда он, естественно, уже весь алкоголь с него вышел. То если поначалу создавалось впечатление, что следствие просто бездействует, то в данный момент уже явно понятно, что они покрывают этого человека. А ось ще один доказ зовсім не на користь водія. Відео з камер спостереження, на якому чітко видно, як чоловік, схожий на підозрюваного, добряче зловживає горілкою перед тим, як сісти за кермо. Цей запис зроблено за 1,5 години до смертельної ДТП у одному із кафе Дніпропетровська. Чи візьме суд його до уваги, невідомо. Тим часом у поліції вже заявили, сумніваються у правдивості аналізів на алкоголь. За даним фактом навіть відкрили кримінальне провадження. У следствия есть подозрение, что подозреваемый мог сфальсифицировать данные токсикологической экспертизы. Согласовано с процессуальным руководителем выделение в отдельное уголовное производство того факта, что медики дали заключение о том, что мужчина был трезв. От тільки адвокат постраждалих, певна, це не більше, ніж хитрий маневр слідства. Адже постфактум довести сп'яніння водія чи підробку аналізів крові майже нереально. Якби слідчі в перші хвилини після ДТП провели тест на алкоголь, суперечностей можна було б уникнути, але цього не зробили. Адвокат певна, навмисно. З показань очевидців, які утверждають, що одразу ж підозрюваний почав розмахувати своїми удостовереннями, говорити факти біографії, о тому, що він працював в отделе по борьбе с незаконным оборотом наркотиков, а именно он работал в отделе, которое следило за медицинскими учреждениями. Я думаю, они просто дали, они оставили его в покое. Фактически следствие дало профессионалу замести свои следы. Нині ж після того, як водія відпустили під домашній арешт, замовчали і головні свідки. Жоден не схотів спілкуватися із журналістами. А постраждалий таксист, у машині якого і загинула Валерія, взагалі відмовився від претензій, адже отримав компенсацію на лікування. Потерялась абсолютна віра в те, що він буде наказан. Як це можливо, коли син залишився без матері?
молодая, успешная, хорошая девушка погибла. Он ее убил, а он просто сидит дома. Одного человека убил, еще может убить. Єдина надія у постраждалих на суд. Утім, з такою доказовою базою від слідчих і очевидним тиском на свідків у водія є усі шанси вийти сухим із води.